Доброго ранку, 8.30. Ну, я Поділля, випуск новин. В студії ведуча Світлана Поробок. До Меджибожа прибули паломники, аби відсвяткувати юдейський Новий рік. Саме в цьому місці похований засновник хасиду Ісраїль бен Еліезер Баал Шемтов. У релігійну історію він увійшов під ім'ям Бешт. Святкування розпочнеться після заходу сонця. Нагадаємо, цього року з 29 вересня до 1 жовтня євреї всього світу святкуватимуть Новий рік за юдейським календарем. Цього разу вони відзначають ювілейний 5780 рік. У громади відібрали єдине в селі пасовище. Про це розповів Гриценківський сільський голова Красилівського району Леонід Куклінський. За його словами, без будь-яких попереджень громади, сільради і депутатів, 17 гектарів пасовища Головне управління Держгеокадастру Хмельницької області виставило на аукціон. У подальшому його придбало товариство з обмеженою відповідальністю «Золоте колосся 2017», яке займається аграрним бізнесом. Репортаж нашого кореспондента Михайла Жили ви побачите в наших вечірніх випусках новин. 50 учасників взяли участь у чемпіонаті міста Хмельницького з мотокросу на кубок міського голови. Змагання відбулися на території середньої загальноосвітньої школи номер 12. Побував на змаганнях і наш кореспондент Андрій Гуменний. Ветерани, аматори, жінки і діти взяли участь у змаганнях. Всього на чемпіонаті зареєстровано 10 категорій, розповідає головний суддя змагань Василь Ізубчук. 1960 метрів довжина доріжки, і відповідно в кожному класі буде по хвилину складена, ну вже є регламент затверджений змагань. Клас мотоциклів Open MX2 буде долати доріжку 20 хвилин, відповідно діти будуть їхати 12 хвилин. Наймолодші діти вікової категорії від 5 до 9 років будуть 7 хвилин їхати, аматори будуть їхати 15 хвилин і квадрат. Цикл також 15 хвилин. Першу перемогу серед аматорів здобуває Олександр Ліпінський. Чоловік каже, на цих змаганнях потужність мотоцикла не відіграє важливу роль. На цій трасі вони ці мотоцикли рівні, що у нас є 250 і є 450. Ці мотоцикли тут рівні. Траса без підйомів, спусків, вона тут на такому рівнині. І тут мотоцикли однакові. Залежить від підготовки, майстерства самого гонщика. Серед дітей перемогу на першому заїзд буває Остап Андрух із міста Бучач. Я їжджу в класі 65 сантиметрів кубічних. Я їжджу 2 роки. Батько Остапа Андруха Володимир Андрух підтримує таке захоплення сина. Син почав займатися, якщо точно, перший раз сів на мотоцикл в квітні минулого року. Десь рік, півроку ми проїздили самостійно без тренера, потім ми почали займатися з тренером. Дмитро Денисюк їздить на мотоциклі вже давно. Проте взяти участь у змаганнях з мотокросу б не наважився, каже чоловік. Я би боявся брати участь у змаганнях. Ну, для мене би спостерігати, подивитися, як вміють проходити повороти і їздити по трасі. В майбутньому Хмельницькому планують проводити міжнародні змагання з мотокросу, розповідає начальник управління молоді та спорту Хмельницької міської ради Сергій Ремес. Є плани відроджувати цей вид спорту, в майбутньому зробити проектно-кошторисну документацію для проведення тут капітальних робіт, для того, щоб відновити, зробити сучасний тут мототрек, для того, щоб було проводити тут і змагання всеукраїнського і міжнародного рівня. Андрій Гуменний, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький. Віталій Літвіченко отримав найбільше нагород на чемпіонаті Хмельницького «Проскурівська риболовна ліга». Про це розповів голова Федерації риболовного спорту Хмельницької області Володимир Васьковський. Нагадаємо, чемпіонат відбувався як триборство – ловля риби з берега поплавковими, спінінговими та фідерними водилищами. Тривав він упродовж 3 днів. Категорія спінінг. Переможці. Перше місце – Літвіченко Віталій з вагою 828 грам. Друге місце в нас зайняв Кухар Анатолій 719 грам. І це ж була, він же ж і Кухар Анатолій в нас зайняв номінацію Big Fish. Зловлена була щучка 701 грам. І третє місце на зайняв Петрівський Ігор з вагою 513 грам. По дисципліні поплавок. Перше місце
Той же самий Літиченко Віталій з вагою 2 кілограма 243 грама. В нього ж була і номінація Big Fish. Друге місце в нас зайняв Стефанишин Володимир з вагою 1 кілограм 412 грам. І третє місце Херенков Владислав. Вага 1 кілограм 70 грам. На цьому я передаю слово колегам із ранкової програми та прощаюся з вами до 13.30.